Старому приміщенню нове життя. У Сурсько-Литовському капітально ремонтують школу. Там оновлюють найстаріший корпус, якому більш як століття. У будівлі приведуть до ладу кабінети, зроблять медіатеку та ресурсну кімнату. Нині в розпалі фасадні та внутрішні роботи. Про осучаснення школи – далі в сюжеті. Школи реконструюють зараз у різних куточках Дніпропетровщини. Їх перетворюють на сучасні, комфортні та яскраві освітні простори. Модернізують і найстаріший корпус школи в Сурсько-Литовському. За понад сторіччя будівля не бачила жодного капітального ремонту. Не було каналізації, не було підводу води в цьому корпусі. По-друге, корпус дуже старий і відповідна стеля була в жахливому стані. І як не ремонтували ми її своїми силами, але дуже часто були такі випадки, що обвалювалася стеля. Тому він потребував капітального ремонту, цей корпус. У Сурсько-Литовській школі навчаються 330 дітей і всі мріють про одне. Хочеться, щоб були класи були більш світлі і більше техніки. Щоб вона більш красива була і щоб хоч і красиві, щоб побыстрее зробили, звісно ж. Над втіленням мрій школярів та педколективу активно працюють будівельники. Вже зробили покрівлю і перекриття між першим та другими поверхами, посилили дверні отвори, розпланували кабінети. Нині облаштовують перехід, що з'єднає новий і старий корпуси школи. Сейчас проводятся фасадные работы, подшива кровли, водосточка. Также очень плотно ведутся работы по внутренней отделке помещения, включая электриков, сантехников, отделочников. То есть зашиваем стены гипсокартоном, маляра уже приступили к работе, плиточники. Ну, выполнены работы по монтажу конструкции кровли, самой крыши. Підрядники проведуть до ладу усі приміщення. Окрім навчальних класів, облаштують також медіатеку та ресурсну кімнату. А для дітей з інвалідністю зроблять окремий санвузол. Після завершення робіт школярі будуть відвідувати свою стару школу після капітального ремонту, в якій вже будуть яскраві класи, предметні кабінети та активні зони відпочинку. Сторічний корпус школи оновлюють за програмою «Велике будівництво». Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».